запоріжці. Сьогодні продовження теми оптимізації медичної галузі хочу висвітлити питання реорганізації міської дитячої лікарні номер 1 шляхом юридичного приєднання до міської дитячої лікарні номер 5. І головна мета цієї оптимізації – це ж знову ж покращення якості надання маленьким пацієнтам медичних послуг та усунення в цих лікарнях дублюючих функцій. Одразу хочу заспокоїти батьків Комунарського району. Не дивлячись на те, що статус юридичної особи буде закріплено за 5-ю дитячою лікарнею, і підрозділи 1-ї лікарні будуть структурними підрозділами 5-ї дитячої, у приміщеннях 1-ї лікарні все одно продовжиться надання дітям амбулаторно-поліклінічної допомоги. Тобто, дитину потрібно буде вести до Хортицького району. Таким чином, об'єднання лікарень жодним чином не вплине на доступність медичної допомоги. До того ж, у разі відсутності або нестачі фахівців окремих спеціальностей для надання амбулаторної допомоги, у цій поліклініці будуть залучатися кваліфіковані медики, які зараз працюють у міській дитячій лікарні номер 5. При цьому ці медики будуть приїжджати в Комунарський район. Тобто наші маленькі пацієнти першої дитячої лікарні зможуть отримувати в приміщенні цієї лікарні ще більший спектр якісних поліклінічних послуг. Окрім того, у приміщенні колишньої міської дитячої лікарні номер 1 буде працювати і денний стаціонар, якому надаватимуть медичну допомогу дітям, які не потребують цілодобового перебування на ліжках. Також розглядається питання про те, щоб тимчасово розташувати там інфекційно-боксоване відділення. А тепер ще хочу трохи пояснити, чому оптимізується саме 1-ша дитяча лікарня, а не 5-та дитяча. Справа в тому, що 5-та має ряд суттєвих переваг. Вона є багатопрофільною і має новітне діагностичне та лікувальне обладнання. Там надають консультації фахівці 17 видів спеціальностей, а також проводяться важливі дослідження. Здійснюється функціональна діагностика і є повний спектр лабораторних обстежень. Окрім того, міська дитяча лікарня номер 5 забезпечує можливість цілодобового доступу до отримання спеціалізованої допомоги, у тому числі інтенсивної терапії новонародженим та недоношеним дітям. Також у лікарні створена потужну діагностичну базу. А ще там функціонують параклінічні служби та виїзна неонатологічна бригада невідкладної допомоги та інтенсивної терапії. Окрім того, працюють травмпункт, реанімація, відділення анестезіології та інтенсивної терапії та хронічного діалізу. Взагалі, порівнюючи ці два медичних заклади, достатньо сказати про те, що міська дитяча лікарня номер 1 уклала з Національною службою здоров'я договір лише за двом пакетами надання медичної допомоги. У той час, як 5-та міська дитяча за 13 пакетами надає допомогу. Також до складу міської дитячої лікарні номер 5 входить значно більше відділень, ніж до 1-ї міської дитячої лікарні, наприклад. У 1-й міській лікарні, на відміну від 5-ї, відсутнє хірургічне відділення. Тож, як бачите, міська дитяча лікарня номер 1 має значно менше можливості для надання дітям медичної допомоги. Таким чином, запланована реорганізація дозволить не лише провести адміністративне скорочення і запропонувати середньому та молодшому медичному персоналу нові робочі місця, а ще й значно покращить надання медичних послуг пацієнтам 1-ї міської дитячої лікарні. Запорізькі дітки обов'язково отримувати будуть якісну медичну допомогу. Зараз у кожного свій фронт. А разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.